Ради. Депутати обласної ради. Куди ми йдемо? До головного крадія Луцька. Як можна 275 тисяч доларів заробити в державній установі? Хочемо, щоб ви поділились з нами секретом успіху. Чиновники вашого рангу, в тому числі, заповнили електронні декларації. І громаду людей цікавить, що ви улибаєтесь? Дійсно секрет успіху. І люди просять, щоб ви пояснили походження і коштів, і статків. Мій секрет успіху був постійно вказаний в деклараціях, які я заповнював впродовж всієї роботи, яку я робив. І працюючи на Львівщині, працюючи на Волині. Які ви працювали, попрошу, на Львівщині? На Львівщині я працював контрольно-ревізійному управлінні. Працював в податковій інспекції. Ви готові написати НАБУ, щоб перевірили ваші статки? Готові? Ви зараз давайте, напишіть заявлення. Ви зараз пишіть заявлення, а ми можемо вести прямо в Київ. 200 тисяч розміщено Укргазбанк, 200 тисяч Пумп, 200 тисяч Михайлівський, 180 тисяч Кредит Агріколь Банк, 190 тисяч Аваль, 214 тисяч Приватбанк. Це невелика сума, а в валюті. Кошти на банківських рахунках, знову ж таки, в валюті. Ощадбанк 33 тисяч. Укрсибанк 19, Газбанк 17, Ексімбанк 35, Універсал 116. То все в нього чи це членів сім'ї? Це в нього і в, оце вже пішла Лемішак, вже в членів сім'ї, 46 тисяч, 15, 17, 8, так, це все логово. Тобто і в різних банках, і в різних корзинках, і в різних валютах. Ну і мені от подарунки подобаються. Йому дарять стабільно. Дочка, син. Дочка 20 тисяч подарувала, син Дмитро 20 тисяч подарував. Дивіться, у вас годинник за 20 тисяч доларів. Один із годинників. 20 тисяч. Ну, 20 тисяч годинник доларів, не гривень. Ну, розумієте, подивіться, це ваша декларація взагалі. То, може, ми, ну, може, ми щось не то розпечатали? Це не кілька, це один. Це вам. Подарунок. Ми вас чекаємо у Києві з поясненнями. Просимо, будь ласка, зараз, по-перше, пишіть. А ціна на голові НАЗК. Знизу. Від кого? Від кого? У нас один голова НАЗК. Від кого пишіть? Треба написати хлопці. Ваші шановні, гроші красно вмієте, не знаєте навіть, хто у вас голова НАЗК. Зараз ми знаходимося у Луцькому казначействі, так, в обласному. Перед нами, прошу, будь ласка, представтеся. Як вас? На камеру. Це звернення до Національної контрреєстраційної бюро України. Представтесь, будь ласка, ви людина публічна, ви державний службовець. Леміщак Михайло Васильович. Ще раз прошу. Леміщак Михайло Васильович. Леміщак Михайло Васильович, який задекларував доходи більше 200 тисяч доларів, маючи при цьому зарплату 7 тисяч гривень. При цьому задекларував, смішно кажучи, тому що йому аспіранти його, маючи зарплату 1800, дарують годинники по 20 тисяч доларів і так далі, і тому подібне. Зважаючи на вищі виклади, просимо, будь ласка, звертаємося до Національного антикорупційного бюро України провести перевірку згідно заяви голови казначейства щодо декларування доходів та щодо перевірки, своєчасної перевірки задекларованих доходів.